у нашій студії Андрій Бузаров, політолог-міжнародник. Обговорюємо усе те, що відбувається сьогодні в країні. І, зокрема, хотілося б, пане Андрію, коротенький коментар щодо справи Геннадія Корбана. Адвокати кажуть, що готують лист до європарламентарів, аби зафіксувати усі ці порушення і звернути на них увагу. До чого це може призвести? Прикутість международной спільноти, знову ж таки, увага до цієї справи. Ну, добрый день, спасибо за вопрос. Дело Корбана, на мой взгляд, показательно для всей судебной системы Украины. И все недостатки судебной системы, правовой системы, которые на сегодняшний день есть, они отражаются в деле Геннадия Корбана. Что касается обращения в международные институции, адвокатов, друзей Корбана, то я думаю, что они, безусловно, нужны с точки зрения сигнализации и привлечения внимания к мировой общественности и европейской общественности к ситуации. Но реального эффекта они иметь не будут, поскольку в такой ситуации, как правило, иностранные дипломаты говорят, что мы не можем вмешиваться в внутренние дела. Пан Андрію, просто зараз з нами на прямому телефонному зв'язку Геннадій Корбан. Доброго ранку, Геннадію. Добрий день. Як ви себе почуваєте, насамперед, розкажіть? Почуваю, как в анекдоте. Я вчера рассказывал. Знаете этот анекдот, одесский? А що очікуєте від сьогоднішнього засідання? Знаємо, що сьогодні щойно почалося засідання, судді пішли радитися. Знаете, я пока нічого не ожидаю. Будемо надіятися, щоб в країні ще осталось хоч какое-то подобие правосуддя. Хоча сумніви дуже великі. Но будем ждать, поскольку следственные органы себя полностью скомпрометировали, особенно в последнее время. Вот. Поэтому будем смотреть, осталась ли в стране хоть часть, какая-то часть здравого правосудия. Ваш захист заявляв про те, що звертатиметься із листом до європарламентарів. Вам щось про це відомо? Чи готовий вже цей лист? Да, они уже звернулись, більше того, вони отримали підтримку лідерів фракції в парламенті. І зараз цей лист на підписанні у лідерів різних фракцій. А пане Геннадію, знаємо, що сьогодні будівлю Печерського райсуду посилено охороняють, і дуже багато охоронців у самому суді. Чому так? Як вважаєте? Наверное, меня считают особо опасным преступником. Я шучу, конечно, но это смешно, действительно. У меня есть конвой от СБУ. Почему сюда пригнали человек 100 беркута, я, честно говоря, не понимаю. Тем более, что все мирно, спокойно, здесь присутствуют СМИ. Мои адвокаты обратились ко всем присутствующим для того, чтобы поддерживался порядок в суде, чтобы не было реплик, выкриков и беспорядков. Пане Геннадію, а що від сьогоднішнього засідання суду очікуєте? Чи буде якесь конкретне рішення фактично? Смотрите, зараз адвокати обжалують факт самого моего задержания, поскольку за 120 часов, которые я нахожусь за решеткой, мне не предъявлено ни одного документа, ни подозрения, ни обвинения, ни протокола о задержании. То есть я более 120 часов нахожусь в заключении, моя свобода ограничена безо всяких документов. Это беспрецедентный случай. За всю историю вообще правосудия, следствия в Украине за годы независимости. Пане Геннадію, з нами зараз тут просто у студії Андрій Бузаров, він політолог, але і адвокат. У нього так само є до вас питання, аби уточнити, власне, ті порушення, які у процесі відбуваються. Можете йому відповісти? Я думаю, що, скоріше за все, краще уточнити деталі порушень моїх адвокатів, але кратко я можу, безусловно, звісно, прокоментувати. А пане Андрію, ваше питання, пану Корбану? Да, я би хотів би один вопрос задати, він більше касається общей суті. От на ваше мнение, Геннадій Олегович, сьогодні вам зберуть меру пресечення чи ні? А сьогодні не розглядається мера пресечення. Угу. До сих пор
не рассматривался ни один документ и до сих пор мне не предъявлен даже протокол о задержании. Сейчас рассматривается вообще мое задержание как таковое, поскольку меня удерживают уже в этом состоянии более 120 часов. То есть сейчас речь идет даже не о мере пресечения. Мне не предъявлено до сих пор подозра. И, соответственно, если не предъявлена подозра, не рассматривается мера пресечения. Сейчас речь идет о самом факте задержания. Меня выкрали два раза, везли на военном вертолете, на военные аэродромы, потом сопровождали 10 транспортными средствами до города Киева, бронированными. Я не понимал, куда я еду, с кем я еду, зачем я еду. И до сих пор, слава богу, я оказался в Киеве, в следственном изоляторе СБУ, и до сих пор мне не предъявлен ни один документ. Спасибо, Геннадій Олегович. Дуже дякую, пане Геннадію, що були з нами на прямому телефонному зв'язку. Нагадаю, Геннадій Корбан просто зараз із зали Печерського райсуду, де йому мають сьогодні обрати запобіжний захід, спілкувався із нами телефоном. Звичайно ж, обговорюємо те все, що нам сказав Геннадій Корбан в ексклюзивному телефонному коментарі із Андрієм Бузаровим. Нагадаю, політолог-міжнародник, але і адвокат. Пане Андрію, ваш коментар? Знову ж таки, почули ви, що хотіли від пана Корбана? Да, для своєї адвокатської практики? Для своєї адвокатської практики я діло вже достатньо серйозно ізучив. І воно показательне, я ще раз повторюсь, для всієї нашої судебної системи. Тобто в течение 72 часов повинно було прийняти рішення або без ранньої міри пресечення, або о тому, щоб відпустити. Нічого не було прийнято, ніяких документів неізвісно. Тобто в чому обвиняється, нічого не пред'явлено. Це грубе нарушення не тільки діючого законодавства України, а также европейских конвенций, норм любых по поводу там, предварительного заключения, которые также применяются в Украине. Так называемая практика европейского суда. Поэтому я думаю, что европейские институции просто должны взять на заметку. Понятно, что они вмешаться не могут, так как это нарушено. Но, тем не менее, они неодноразово уже критиковали и систему нашего правосудия, и работу Генеральной прокуратуры, але, как то кажуть, віз и нині там. Чи сьогодні ця ситуація певними силами вона не розкачується для того, щоб були сьогодні якісь радикальні конкретні рішення змінити склад суддів, так, найвищих посадовців, змінити генерального прокурора, призначити нарешті антикорупційного прокурора. До чого все це ведеться? Чи ви не нагадує це от якийсь от сценарій? Все настільки от закручується, аби було якесь конкретне рішення? Ну, не думаю, що прямо десь такий спланірований акт, просто все нашла каса на темі, скажімо так. Тобто одні дії показують другі дії, і бездіяльність одних органів, скажімо так, показують проблеми всієї системи в целом. Просто все сплелось вот в этой ситуации, и показательна вся ситуация вокруг того, что происходит в деле Корбана и в целом в судебной системе Украины. Сегодня ваши коллеги уже справу Корбана порівнювали зі справою Луценка свого часу. Наскільки доречне це порівняння, знову ж таки, у правовій площині, якщо порівнювати, і чим може усе це закінчитися? Я би сравнивал это дело, если уже брать исторический контекст, юридический контекст, с делом 10-летней давности, с делом Бориса Колесникова, когда также довольно серьезный был, скажем так, арест, громкий арест. Борис Колесников был правой рукой Рената Ахметова и сейчас является близким человеком его. И тогда непосредственно Ахметов не был арестован в 2005 году, но Колесникова арестовали на 4 месяца, если я не ошибаюсь. Точно так же подобная ситуация сейчас. Коломойского никто не трогает, хотя, понятно, они друзья Корбана и Коломойского, но Корбана, как ближайшего окружения Коломойского, решили вот арестовать. Тобто, фактично, зараз це таке судово-політичне шоу для чогось, потім пана Корбана відпустити. Безусловно, я не говорю зараз, не аналізую елементи состава преступления, которые, возможно, есть в действиях Корбана. Это должно следствие установить. Я просто хочу сказать, что не исключено наличие политической составляющей в этом деле. И вот эта вот аналогия очень четкая, как раз делом Бориса Колесникова 10-летней давности.